Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликає Білорусь припинити допомагати Росії у війні проти України і нагадує, що Мінськ був спільником навіть до початку вторгнення, бо Білорусь дозволила використати свою територію для мобілізації великих підрозділів Федерації. Чи схаменеться Лукашенко? Які ще країни можуть стати посіпаками Росії? Більше про можливі військові альянси Росії і не тільки буду говорити з Миколою Давидюком, відомим політичним експертом. Пане Миколо, радий вас бачити. Слава Україні! Героям слава! Пане Миколо, ну як говорять, конспірологія – цариця наук. Давайте почнемо з російської кулуарщини. Ви знаний експерт з міжнародної політики в першу чергу. Що відбувається з московитами? Ну, от зникли з радарів низка військових і економічних еліт Росії. Шойгу самого немає вже два тижні. Про що це говорить? Ходять чутки, що бізнес дуже незадоволений діями Путіна воєнними і навіть вже починає пропонувати великі гроші за його фізичне знищення. Це наші мрії чи справді там щось назріває? Ну, насправді є таке розвідання, що частина російських еліт готова пожертвувати Путіним, аби зберегти свої яхти, аби зберегти свої, скажімо так, статки, аби зберегти свої впливи, тому що сьогодні їх принижують навіть молоді українські хлопці, яхтсмени, які яхту Абрамовича, колись дуже сильного олігарха, просто не впускали. Потім їх, правда, поліція попросила це зробити, не впускали просто в Бодрум, в бухту. І дійсно, частина з них готові, як мінімум, зараз вони витрачають багато коштів, щоб як мінімум зберегти свої капітали, і, можливо, дійсно, наша розвідка давала таку інформацію, що частина з них вже й готова на зачистку. А друга річ, Путін просто дійсно наглухо зійшов з розуму, в нього не вдаються військові операції, і чим брутальніше він бомбить мирні населені пункти, роддоми, лікарні, будинки, просто звичайні мирні, це говорить, що тим більше в нього не вдається військова справа. Тобто він вже помер як полководець, він вже помер як політик, ну і зрозуміло, що за українським ЗСУ, що він помер як людина. І те, що почали зникати, а в різних форматах, хтось заліг на дно, хтось вже втік від Путіна, там його сьогодні помічник, да, ми сьогодні отримали інформацію, Шойгу не з'являється два тижні. Зрозуміло, що ми там не можемо зараз там прямо казати, що з ними щось сталося, не сталося, у нас немає інформації, але їх немає. Це говорить про те, що в них дійсно почалася чорна полоса проблем, яку вони сьогодні не можуть вирішити. І, скажімо так, те, що вони спіткнулись в Україні, це однозначно. Вони вже точно не друга армія в світі. От, і в них сьогодні дійсно великі проблеми, в тому числі в кадровому складі і в стані самих військ. Ми бачили, що вже частина чеченівців просто відлетіла до себе додому. І чим більше віршики складає їхній так званий лідер, це говорить, що тим більше проблем в нього є і тим менше в нього військових реальних перемог. Тому, скажімо так, було б добре, щоб зник і сам Путін ніколи більше не з'являвся. Але навіть якщо цього не станеться, то українські і спецслужби, і збройні сили, і територіальна оборона працюють над тим, дійсно, щоб цих людей просто фізично не стало. А зараз головна задача – зачищати нашу територію, боронити нашу територію і всіма силами допомагати Збройним силам. Ну, звичайно, сподіваючись, що здохне, нам своє робити, якщо так підсумувати. Ну, цю чорну полосу, про яку ви щойно говорили, Путін намагається щосили затягти і Лукашенка. Чого чекати від вусатого диктатора Європи? Дивіться, любитель картоплі, зрозуміло, що зараз буде, скажімо так, не стати зброєю в руках Путіна. А ми дуже віримо в білоруських партизан, які взривали просто колії, по яких йшло постачання військової техніки, яке йшло постачання провенансу. Зрозуміло, що він повністю свою армію не управляє. Там велика кількість генералів, які напряму підкорюються Москві. Але тим не менше, скажімо, ну, ми з командою теж багато зараз зусиль покладаємо в те, щоб там були протестні настрої і серед військових, і серед мирного населення. Якщо лукашенківські війська підуть на Україну, щоб ці люди почали протестувати, щоб вони йшли на його базу, де він живе, в Дроздах під Мінськом, щоб базу, де він ховається під Мінськом. От, щоб якраз вони йшли туди і піднімали, скажімо так, політичний бум і скидали самого Лукашенка. Щоб він не думав, що відправивши війська сюди, йому безпечно буде сидіти в Мінську. Білоруси – це мирна нація, це не захватчики, як росіяни. Білоруси – це мирні, класні, прекрасні люди, які точно жодного разу в своїй історії, а ми їх знаємо більше, ніж 1000 років, вони точно ніколи ні на кого не нападали. Це славетні партизани, які завжди були за мир, які завжди були за добро, які завжди захищали свої сім'ї, але ніколи не нападали на чужі. Тому, скажімо, я б дуже хотів, щоб нас, і я знаю, що у нас дивляться велика кількість білорусів, ви маєте друзів, ви маєте братів, ви маєте сестер, ви маєте
знайомих, говоріть з ними, проводьте роботу, змусьте так, щоб Лукашенко вас не втягнув в цю криваву бійню, щоб він не зробив так, щоб кров мирних дітей, мирних жителів була на вашій совісті. Тому сьогодні всіма силами і народом України, і народом Білорусі робимо все можливе, щоб армія під покровительством Путіна не війшла на північ України, тому що це дуже сильно буде нам заважати. Я не скажу, що це катастрофа, але це буде нам заважати, тому що нам доведеться розтягувати наші війська. Вони сьогодні боронять Маріуполь, вони сьогодні працюють в Запоріжжі посилено, на Київщині працюють, на Харківщині, в багатьох інших регіонах, але тоді доведеться іще один фронт приймати. І чесно я скажу, що Путін, він дуже великий боягуз, знаєте, навіть діти в школі знають, що коли хлопчики б'ються, то хоча б один проти одного. А Путін, він боїться один виступати проти українців і втягує ще Лукашенка, щоб двоє на одного нападати. Більш того, що цей удар від Лукашенка, він ще й може бути в спину. Ну, при тому він ще Лукашенка зараз ще й шантажує тим, що Путін же ж прекрасно розуміє, що що Лукашенко більше боїться власної армії, яка піде проти нього, ніж Женєва Путіна. І Путін його зараз шантажує тим, що може і він зробити переворот в Білорусі і поставити замість нього свою яку-небудь фейсбешну мавпочку. Давайте про це не будемо. Хай диктатори самі себе перегризуть. Давайте я приєднуюсь до ваших закликів, до наших братів білорусів. Доведіть, будь ласка, що ви справжні наші брати, як це нам доводить зараз Польща, яка підставила Латвія, таке плече підтримки, Британія, і, до речі, готова підставити і військове плече підтримки, пане Миколо. Чи підтверджується та інформація, яка з'явилася вчора, що Москва почала погрожувати Варшаві тим, що вона вдасться до превентивних ракетних ударів по польських містах, якщо Польща все ж таки вирішить надати нам військову допомогу? Я б сказав би по-іншому. Варшава може отримати ці удари в незалежності від того, чи будуть вони нам допомагати, чи не будуть. Те, що вже росіяни палять в себе цю секретну документацію, те, що росіяни вже давно націлились на Європу, я б сказав би, що навіть не Польща під загрозою. Під загрозою сьогодні Париж, під загрозою Берлін. А ці країни, які дозволяють своїм компаніям, Рено, багатьом іншим працювати в Росії, приносити там, сплачувати податки, щоб потім ці гроші йшли на вбивство наших дітей, на розстріли пенсіонерів, які стоять в черзі за хлібом, або на знищення мирної інфраструктури. От ось ці міста теж під загрозою. Знаєте, мер Чернігова вчора в інтерв'ю сказав цікаву фразу, що Львів, Франківський, Тернопіль можуть теж не думати, що на них можуть напасти. От точно так же і Берлін, Париж і інші столиці, які думають, що все нормально, що з Путіним можна, як Макрон сьогодні. Да? 2 години теревенили, але нічого реально не зробили. Не розмовами повинно вести війну сьогодні Європа з Путіним, а реальними справами. Не хочете давати зброю? Окей, це ваше право. Беріть Україну в Євросоюз. Станьте локомотивами, щоб ми вже до травня були членами Європейського Союзу. Це можливо? Все сьогодні можливо. Від ваших політичних рішень, від ваших закликів, від ваших реальних дій. Тому я думаю, що країни, які ховаються, а найбільше сьогодні ховаються, не Польща. Польща сьогодні один з лідерів Європейського Союзу, і Литва один з лідерів Європейського Союзу. І вони разом з нами борються проти тиранії, яка може захватити всю Європу, яка свого часу, всі пам'ятають, 39-й, уже захвачувала її. Тому сьогодні дійсно такі країни звитяжно борються, вони є політичними лідерами Європейського Союзу. От, чи буде удар по них? Надіюсь, що ні. Надіюсь, що ми будемо боронити і прикриємо їх, щоб по них не вдарили. Що говорити за Путіна, ми сьогодні не можемо робити ні ставок, нічого. Це хвора людина, вона ховається в бункер, він нікому зі своїх вже не довіряє. Але я скажу чесно, що з псами, які зійшли з глузду, з ними вже не домовляються, їх просто усипляють. І про це варто пам'ятати, про це говорить Британія, про це почав говорити Пентагон і розвідка Штатів. От, але не всі європейці це розуміють, хоча побагато в чому, дякуючи Україні, поки що це континентальна проблема, а може стати глобальною. Тому треба допомагати Україні зброєю, грошима, політично, дипломатично, щоб ми перебороли його тут. Дякую, пане Миколо. Принагідно запрошую вас іще до нас в ефір заради таких цікавих розмов. Дякую. Все докладно, все зрозуміло. Що там передбачити дії Путіна, ми, звісно, не можемо. Нам залишається лише бажати йому самі, знаєте, чого. Хоча я особисто не хотів би, щоб він просто здох, його місце в Гаазі, і довго ще спокутувати свою провину позорним своїм ницим існуванням. Дякую, це був Микола Давидюк, політичний експерт на зв'язку зі нашою студією.